Вітаю! Новини на відкритому у студії Юлія Демченко та сурдоперекладачка Юліана Поговкіна. Про події вівторка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. На Дніпропетровщині підтвердили 201 новий випадок захворювання на коронавірус. В той же час недугу подолали понад 1000 жителів регіону. Про це повідомляють у обласному департаменті охорони здоров'я. Статистика незмінна. Найбільше хворих у Дніпрі та Кривому Розі. В облдержадміністрації кажуть, завантаженість ліжок у госпітальних базах області 30%. Торік бюджетним коштом придбали понад 2000 кисневих концентраторів, тому нині в госпітальних базах ліжок з підключеним киснем 3687. Загалом в Україні минулої доби майже 4 тисячі нових хворих на ковід. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов каже, МОЗ готує документи для централізованих закупівель лікарських засобів для медзакладів. При визначенні переліку лікарських засобів, що будуть централізовано закуповуватися, беруть до уваги показники їх клінічної та економічної ефективності. Привагу надають тим лікам, використання яких допоможе досягти найвищих показників для найбільшої кількості пацієнтів. Також Міністерство охорони здоров'я працює над питанням ефективних закупівель інноваційних лікарських засобів. Зима – це не лише білий сніг і скрипучий мороз, а й ожеледиця. Особливо вона змушує бути уважними пішоходів, адже коли під ногами слизько, ризик падіння високий. Як уникнути травмування під час ожеледиці і що робити, якщо не встояли на ногах? Далі в сюжеті. Слизькі тротуари та лід під шаром снігу – все це пастки для перехожих. У таких місцях є ризик отримати вивихи, травми та перелами. У Кам'янському через ожеледицю кількість травмованих за останній тиждень збільшилася, каже медичний директор з ортопеди травматологічної допомоги Олександр Громов. По статистиці перебільшує травма нижніх кінцівок. Це травма з переломами кісточок гомілково-ступеневого суглобу та переломів гомілки. Також дуже багато травм з переломом променевої кістки. Це травма, коли людина падає, і вона падає на руку і ламає променеву кістку. У відділенні травматології міської лікарні швидкої меддопомоги у кожного пацієнта своя історія. Вдома упав. Порожня кісткорська перелом. Я коли йшов від друга, я підскознувся на льду. Низька температура за вікном може стати і причиною обмороження. Лікарі зазначають, найчастіше страждають периферійні частини тіла – пальці ніг та рук, а також ніс, вуха та щоки. Обмороження отримують і люди, які живуть на вулиці, але і багато зараз звертається людей, яким є де жити, але вони працюють, вони кудись ходять. Бувають рибаки, які на рибалці собі щось відморозили. Тому треба бути дуже обережними. Якщо великі температури, поменше знаходитися на вулиці і тепло одягатися. У Кам'янському за зимовий сезон медики надають допомогу сотням громадян, які падають на льоду. Тож нагадують правила безпеки при ожеледиці. Не варто поспішати. Що повільніше йдете, то менше ризик впасти. Не тримайте руки в кишенях. Присядьте, якщо відчуваєте, що втрачаєте рівновагу. Це допоможе втриматися на ногах. Сконцентруйтеся, коли переходите дорогу. Гальмівний шлях при ожеледиці збільшується. І не взувайте чоботи на підборах. Ідеальний варіант – зручне взуття з рельєфною підошвою. Юлія Вілінська, Андрій Кравцов, Open News, телеканал «Відкритий». Конопель на 300 тисяч за мірками чорного ринку. У Дніпрі 46-річний житель Кам'янського зберігав у своєму будинку 15 кілограмів канабісу. Наркотики чоловік продавав у Дніпрі та області. Під час санкціонованого обшуку у житлі так званого підприємця правоохоронці вилучили сліп-пакети і мішки з коноплями. Нині чоловіку повідомили про підозру в незаконному виробництві та зберіганні наркотиків. Йому загрожує ув'язнення. Зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вручено письмове повідомлення про підозру. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу. За вчинене кримінальне правопорушення передбачена кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років із конфіскацією майна.
спалахнула прямо під час руху. У Дніпрі на вулиці Хвильового загорілася вантажівка. Загиблих немає, однак постраждав водій. Що стало причиною загоряння Рено, наразі з'ясовують. Вогонь знищив моторний відсік, пошкодив всередині кабіну та дві шини. 62-річного водія доправили до 4-ї міської лікарні з отруєнням продуктами горіння. Наразі повідомляють у медзакладі. Чоловік вже знаходиться вдома. Пожежу загасили за півгодини. Святковий лікнеп у Дніпрі до Дня Соборності України вперше роздаватимуть історичний документ «Просто неба», а також національні прапорці. Таку акцію 22 січня ініціює Департамент гуманітарної політики міської ради разом з Молодіжною радою Дніпра. Акт з луки матиме вид невеликих стилізованих під старовину листівок, схожих на історичний документ, який об'єднав у 1919 році українські землі. Випустили їх накладом у 1000 примірників. Історію мініатюрі роздаватимуть волонтери по всіх районах міста, всього на 10 локаціях. Будуть хлопці і дівчата саме такі примірники акту з луки поширювати. Єдине, що вони будуть меншого формату, вони будуть формату А5. Так. І я вважаю, що кожен, хто їх отримає, має прочитати, поширити в своїй соціальній мережі, щоб також могли прочитати про акт з луки і тим самим трішки більше дізнатись про історію нашої країни. Може приєднатися молодь, але враховуючи карантинні норми, враховуючи ситуацію, яка зараз в країні, ми для цього і пішли в райони міста, для цього ми майже в усіх куточках міста будемо роздавати копії акт з луки. Також символічно ми до кожного акту з луки будемо дарувати людям прапорець України. Балансують між потребами ринку та борговими зобов'язаннями. Фінансовий директор Дніпропетровськгазу розповів, як формується тариф для населення. Каже, 30% ціни – це виробничі втрати газу, 60% – зарплата співробітників. Фахівців у компанії чимало, бо газова мережа досить розгалужена і її треба обслуговувати. 10% – це витрати на електрику, пальне, послуги газотранспортної мережі та охорону праці. Формування тарифу, переконують, досить прозоре. На 2021 рік регулятор встановив ціну за 1000 метрів кубічних газу 5850 гривень. На біржі вартість блакитного палива вища в рази. Отже, підприємство відчуває певні труднощі з отриманням газу і ще має борги. За рахунок того, що з 16 по 19, по 1 січня 2020 року наше підприємство діяло по тарифах, котрі були суттєво нижчі, ніж економічно обґрунтовані, на поточний момент утворилась дуже велика цифра по боргах. 2 324 мільйони. При цьому наше підприємство так само винно, але вже меншу цифру, нашим постачальникам НАКу і Трансгазу. Відповідно, ми постійно піднімаємо питання списання цієї цифри або включення її в тариф. Карантинні виплати. Найбільше заявок на допомогу від держави подали підприємці та працівники Дніпропетровщини. 8 тисяч гривень одноразової підтримки отримають майже 40 тисяч мешканців регіону. Кому з ФОПівців вже пощастило, дізнавалася наша Лідія Дмитрашко. Зараз государство нам помогло. Да. Мой клуб получил выплаты от государства. Это лучше, чем ничего. 8 тисяч гривень карантинної допомоги отримала власниця фітнес-клубу Аліна. Вона серед підприємців Дніпропетровщини, які подали заявку на отримання одноразової виплати. Це можна було зробити до 31 грудня на держпорталі адміністративних послуг або в додатку «Дія». Це зайняло у мене минуту времени. І це дуже удобно. Цим додатком я пользуюсь уже давно, и поэтому мне вообще было, то есть зайти, просто зарегистрироваться, ну, написать, что я хочу получить помощь. Она рассматривалась, моя заявка, около 2 недель, и в конце 2020 года мне пришли виплати. Через карантинні обмеження фітнес-центр Аліни запустив тренування онлайн, але все одно втратив половину прибутку. Тож навіть одноразовій допомозі підприємці зраділи. Аби отримати по 8 карантинних тисяч, бажаючі мали відповідати певним вимогам. Сотрудники повинні були всі бути оформлені,
Они должны были работать не менее 3 месяцев на одном місці у одного ФОПа на одному предприятии. На допомогу від держави можуть розраховувати і наймані працівники. Одна з умов, якщо місячна зарплата не перевищує 30 тисяч гривень. Якщо для ФОПа, мені кажется, мало это. Якщо это работающий сотрудник, то есть сотрудники, которые получают меньше заработную плату. Карантинні виплати отримують бізнесмени та працівники лише тих галузей, на які локдаун позначився найбільше. На Дніпропетровщині таких понад 40 тисяч. Дніпропетровщина на сьогодні є лідером з подачі заявок. Ми більше всіх подали заявки. І це не тому, що Дніпропетровщина там чомусь більше всіх потребує, а тому, що ми займаємо лідируючі також позиції по кількості малого та середнього бізнесу в регіоні, і тому у нас така велика кількість заявок. Загалом в Україні карантинну компенсацію з держбюджету отримують понад 400 тисяч людей. Гроші поступлять на їх банківські рахунки. Лідія Дмитрашко, Сергій Язовський, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим, нехай щастить!